Чим більше підприємств, тим багатша громада. Це істина, котру добре освоїли у Колебаївській ОТГ. Із 25 мільйонів річного бюджету 12 тут отримають саме завдяки успішній роботі бізнесу. Приватників тут не бракує, адже в громади зручне та вигідне розташування. Міжнародна траса – Житомир-Сучава. Вздовж дороги є торгові заклади, є готельні комплекси, є автозаправочні станції. Саме цінне – це автозаправочні станції, тому що сьогодні акцизний збір, який податок, з якого надходить в наш бюджет, саме дають нам АЗС, яких в нас є три. І ще одними суттєвими наповнювачами бюджету є підприємства переробної галузі. Маємо м'ясопереробний цех, він був зареєстрований в місті, але приємно, що попрацювали з підприємцем, він перереєструвався до нас. В нього небагато, там 8 працюючих. Також у нас зареєструвалося підприємство «Ольвія», яке виробляє сухі суміші. В них невеликі об'єми, не будемо так казати, нема, але приємно, що вони працюють. Незабаром на території ОТГ виробничників побільшає. Одне із підприємств, котре протягом 15 років тут орендує землю, вирощує пшеницю та займається виробництвом муки, планує розширитись, відкривши пекарню потужністю 100 тисяч буханців на добу. Наразі тут вже закупили усе необхідне обладнання і облаштували сучасний цех. Для нас це прекрасно, це прямі наші доходи. Розвиток підприємництва на території ОТГ – справа неймовірно корисна. Адже це не лише наповнення бюджету, а й створення таких необхідних робочих місць. Сьогодні на підприємстві уже працює 40 чоловік. Із відкриттям пекарні працевлаштують приблизно стільки ж. При повній потужності десь орієнтовно буде біля 40 чоловік, 40-50, але повна потужність ми плануємо виходити орієнтовно 2-3 роки на повну потужність. І ще один плюс від відкриття пекарні – це соціальний магазин прямісінько на території громади і для своїх. Вирішуватися буде і соціальне питання для якихось малозабезпечених. Ми плануємо робити там і цінові знижки, там і різні там гнучкі системи для пенсіонерів, в тому числі для наших пайовиків. Власне, це не єдиний соціальний проект підприємця. В ОТГ кажуть, він постійно і суттєво допомагає громаді. Потрібна мінімум банка краски, дасть, потрібна інтерактивна дошка до школи, подарує. От зараз, на даний момент, будемо сипати дорогу в селі Острівчани. Він готовий дати близько 300 тонн щебня. Це чималі кошти і допомога громаді. В ОТГ кажуть, така співпраця не лише з цим, а й з іншими підприємцями допомагає жити. Тому додають, щиро вітають інвесторів на власній території. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.